Це і прес-код, піджак, звичайно, тоді ми вже планували, і, як я кажу, ще було багато романтики, але на той час ми розуміли, що це щось таке цікаве, нове і не банальне. Коли ви увійшли в практику, і вже багато десятиліть, можна сказати, ви знаходитесь, що було найбільшим розчаруванням з перспективи отієї романтики? Коли ви сказали собі, боже, я на це не підписувався? Ви знаєте, я в дипломатії, в кар'єру професійну, як кажуть, перебував мені 28 років. І ви знаєте, підсумовуючи, коли думаю, що в мене є свої записи, звичайно, ще зарано писати мемуари, але в мене є навіть уже назва можливих мемуарів. На жаль, ви знаєте, повномасштабного вторгнення поміняло плани багатьох.